Укладати нові договори із «Нафтогазом» споживачам не потрібно. На обслуговування компанії з 1 травня перейшли автоматично. Проте, якщо за постачання газу в травні вже заплатили, потрібно звернутися до «Хмельницькгаззбуту», аби повернути назад свої кошти і вже заплатити «Нафтогазу», розповідає директор підприємства Андрій Левицький. Можна прийти сюди, написати заяву на повернення коштів, тобто звіритись, яка переплата, написати заяву про повернення коштів, принести паспорт, ідентифікаційний код, відповідно квитанції, щоб розуміти, що була оплата. За його словами, ціна на газ залишається тією ж самою. Єдиний момент, що точки дотику контакту, ну, на жаль, у споживачів на сьогодні, крім якогось кол-центру і дзвінків по телефону, відсутні. Тому що, на жаль, постачальник останньої надії не має своїх центрів обслуговування клієнтів в регіонах. Точки контакту «Хмельницькгаззбуту», каже директор, є у Хмельницькому, Старокостянтинові, Шепетівці, Ізяславі, Летичеві, Кам'янці-Подільському та Віньківцях. В обласному центрі офіс працює з 8 до 5. Хмельничанка Марія сьогодні прийшла отримати кошти за оплату. Я вже за травень заплатила, але єдиний недолік – багато моїх знайомих не знали, що потрібно переходити на «Нафтогаз». Зараз компанія веде з «Нафтогазом» перемовини, аби передплату клієнтів за травень їм все ж таки нараховували автоматично, говорить Андрій Левицький. І просить клієнтів розрахуватися з боргами за газ, якщо не заплатили до 1 травня. Інакше ця заборгованість перейде до «Нафтогазу». Ми зв'язалися з прес-службою компанії «Нафтогаз Україна». В інтерв'ю нам відмовили через воєнний стан та надали інформацію про рахунки за спожитий газ у травні та червні на їхньому офіційному сайті. Як отримати платіжки та сплатити за газ, ви бачите зараз на екрані. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.